Це була роль його життя. Роль, після якої Голлівуд кинув його в бан. Але якщо цього мало, в нього вдарила блискавка, він отримав пневмонію і по 8 годин проводив на хресті. Привіт, я Віка, і так, сьогодні, напередодні Великодня, поговоримо про одну з, напевно, найважчих ролей, які були взагалі зіграні, а саме про Джима Кевізела і його роль Христа у фільмі «Страсті Христові». Ця роль поділила його життя на до і після. Коли Мел Гібсон запропонував йому цю роль, Джим відразу сказав так, чим дуже здивував режисера, бо низка акторів з тією швидкістю вже йому відмовили. Через кілька днів Гібсон передзвонив і запитав ще раз. Ти справді хочеш зіграти цього Ісуса? Якщо погодишся, можеш більше ніколи не отримати роботу в цьому місті. Я казав тобі, тоді я щойно купив Ламборгіні. Схоже, мені доведеться його повернути. Я злякався на мить, а потім на мене зійшов спокій. Це було з небес. Я сказав, дивись, друже, кожен із нас покликаний нести свій хрест. Якщо ти не візьмеш і не понесеш свій хрест, він розчавить тебе своєю вагою. І тоді я сказав, Боже мій, я щойно усвідомив мої ініціали JC, і мені 33 роки. А він такий, Боже, ти мене лякаєш, і поклав слухавку. Це більше схоже на призначення, ніж просто роль, на яку його, до речі, взяли без кастингу. Призначення, яке повпливало на життя людей, і неважливо, ти дивишся фільм як віруюча людина, чи як історичний контекст, чи як просто чергову стрічку кіноіндустрії, цей фільм не може просто залишити тебе байдужим. І це перевірена інформація. А з Голлівудом так і сталося. Джим на довгий час став вигнанцем, у якомусь сенсі і досі є, як мінімум через те, що для багатьох глядачів він назавжди залишився обличчям Ісуса. Ходять навіть слухи, що його розглядали на роль Супермена у «Поверненні Супермена», але режисер Брайан Сінгер зрештою відмовився взяти його на роль. Але не дивлячись на те, що кар'єра Джима майже закінчилась після цього проєкту, він ніколи не пошкодував про своє рішення і вважає його глибоко особистим досвідом і навіть шансом, який дається раз в житті. Я відчув, ніби в цьому житті зробив щось справді важливе, наче виконав своє призначення. Зйомки були неймовірно складними фізично, а емоційно ще складнішими. У підготовці найлегшим, напевно, для Джиму було вивчити арамейську та латинь, мови, на яких говорили у часи Ісуса і якими ніхто не користується сьогодні. На грим уходило до 8 годин, а інколи, щоб зекономити час, він мусив спати з гримом, тож через недосип і погану якість сну у Джиму постійно було перевтомлення і він страждав на мігрені. Терновий вінець був дуже тугий, і до того ж через грим на очах Джим більшість часу міг бачити лише одним оком. Найскладнішими стали сцени бичування. У фільмі використовувались реальні батоги. На спині у Джима була захисна пластина, але від декількох ударів вона все ж таки його не захистила. Перший удар прийшовся по спині. Біль була нестерпна, і у актора навіть залишився шрам розміром 35 см. А другий раз охоронець промазав і попав йому по руці. Хрест був вагою 68 кілограмів, тож Джим тренував спину і м'язи кору, щоб мати змогу його взагалі нести так довго. А несучи хрест, знову і знову Джим все ж таки вивихнув собі плече. Інший інцидент трапився, коли охоронець мав спіймати хрест, але пропустив. Я ніс хрест і мав упасти, а римський вартовий повинен був підхопити його. Але він не піймав, і той хрест просто розчавив мені голову, наче кавун. Його вага була, нагадую, 68 кілограмів. В нього була бутафорна кров для цієї сцени, але тут вона вже перемішалась зі справжньою. Цілий місяць пішов, щоб ця рана загоїлась. Кевізел казав, що йому так само необхідно було серйозно тренувати ноги, щоб витримувати сцени розп'яття, де тіло трималось у напівприсіді. Йому довелося бути в такому положенні по 8-10 хвилин, опираючись лише на праву ногу. Зйомки проходили в Італії з листопада по січень, і температура на знімальному майданчику іноді опускалася до 0 градусів, а вітер досягав 60 км на годину, в той час як Джеймс висів на хресті майже без одягу, через що він отримав запалення легенів, а через запах газу від обігрівачів він завжди почувався зле. При цьому більшість сцен знімались по багато годин поспіль.
Наприкінці знімального процесу усе його тіло було синім. Не через мейкап, а через постійну перенапругу, виснаження і переохолодження. Погода була похмура, хмари все більше і більше збиралися над знімальним майданчиком. Кевізов висів на хресті, і тут трапилось те, що здається просто неможливим. В нього б'є блискавка. Удар припав у хрест і пройшов через тіло актора. Після цього в нього навіть з'явилось пасмо сивого волосся. Дув вітер, а потім я раптом перестав його чути. Я відчув, як виникає ніби вакуум. І в ту ж мить мене викинуло з мого тіла. Я побачив усе зі спини. Не звідси, а звідти. Потім я повернувся. І тут підбігає Джон Маклін. Я пам'ятаю, як дивився на нього і раптом побачив, як його рука вибухає. Полетіли іскри. І потім був другий удар блискавки. Переживши все це за 3 місяці зйомок, Джим схуд на 20 кілограмів, і у нього почались проблеми з серцем. У 2009 році йому зробили першу операцію, у 2014 зробили другу, під час якої його серце зупинилось. Доктор Кіленов і доктор Гріфін були моїми лікарями. Вони були свідками. Вони повернули мене до життя. Але я не мав бути тут. І знаєш, чому я про це згадав? Я відчув неймовірний спокій і любов. Це чекає на нас. Я бачив усе. Це не було боляче. Коли фільм вийшов, він став одним із найбільш обговорюваних фільмів у світі. Саудівська Аравія, Кювет та Бахрейн заборонили фільм, оскільки ісламська доктрина заборонює візуальне зображення пророків, включаючи Ісуса, якого вони вважають пророком. Малайзія спочатку заборонила фільм, але пізніше дозволила покази виключно для християнської аудиторії у спеціальних кінотеатрах. А так само в Ізраїлі фільм не був показаний у жодному з великих ізраїльських кінотеатрів через суперечки щодо зображення єврейської ролі у розп'ятті. Але незважаючи на це, «Страсті Христові» стали найкасовішим релігійним фільмом в історії з бюджетом 30 мільйонів і касовим збором 611 мільйонів. Фільм навіть отримав 3 номінації на «Оскар» за найкращу операторську роботу, грим і музику. І 1 номінацію на MTV Movie Awards. Хоча Джеймс і не отримав ніяких нагород за свою гру, але саме ця роль досі вважається однією з найважчих в історії кіно. І сам фільм так само дуже складний, і до перегляду необхідно бути готовим. Дуже цікаво почути, чи дивились ви фільм, як ви це пережили. А в нас за декілька днів вже Пасха, тож Христос Воскрес. А за рік, у 2027-му, світ побачить сіквел «Страсті Христові. Воскресіння», знятий так само Мелом Гібсоном, але вже з іншим актором у ролі Христа. Що ж, сподіваюся, вам було цікаво. Поділіться в коментарях, який факт був найнеочікуванішим. І буду дуже вдячна за підписку і лайк. See you в наступних випусках.